Нестор! Особливість нинішнього чемпіонату в тому, що крім трьох вікових категорій, а це юнаки, молодь і абсолютна категорія, була ще й четверта – мастерс. Движение мастерс – это движение спортсменов, которым старше 25 лет. Сюда в эту категорию входят и спортсмены, которые закончили занятия профессиональным видом своим спортом, ну, плаванием. Или спортсмены-аматоры, которые научились плавать и в 20, 30, 40, и в 50, и в 70 лет. Поэтому движение мастерс объединяет всех, кто любит плавание, кто умеет плавать. Это победа над собой, это пример для детей, для близьких, для сусідів. Бути здоровим на сьогоднішній день – це модно. Для цих людей спорт став невід'ємною частиною життя. 77-річна львів'янка Любов Голуб не тільки постійно тренується, але й намагається не пропускати змагання. Професіонально я не займалася, я інженер-конструктор, але дуже любила спорт. Я бігала, я плавала, я триатлони іноді робила, так що це було любиме заняття. Бачити тільки хороше, не бачити вот цього всього плохого. Пообщатися вот з ребятами, які тут є, які приїжджають з всієї України. Це ж який, як би сказати, нектар для дальнейшей жизни, для дальнейших своих лет. Так что это удивительно. Всегда вот это вот собрание всех спортсменов молодит нас, молодит. Серед тих, хто вийшов на дистанцію у віковій категорії від 30 до 34 років, був і представник Запоріжжя. Ярослав Криль плаванням професійно ніколи не займався, але все ж знайшов сили на рівних із більш досвідченими спортсменами подолати відстань у 2,5 кілометри. Доплив, ціль була доплить. Перший раз приймаю участь в подобного роду соревновань. Проплисти дистанцію – це не тільки перемога над самим собою, але й мотивація продовжувати тренування, вдосконалюватися. Це образ життя, це здоровий образ життя. Тобто люди, вони тут збираються, таких же соревновань проводяться багато, не тільки чемпіонати України. Зараз буде в Одесі, там теж будуть соревновання великі серед молодих. Люди, помимо того, що вони зустрічаються, вони ще і... Кто сам с собой соревнуется, кто с коллегами. Поэтому это очень интересно, очень популярное сейчас занятие во всем мире. Вот будет, например, чемпионат после чемпионата в Южной Корее среди активных спортсменов, будет чемпионат мира вот таких, вот среди таких мастерс. Там количество участников может до 20 тысяч человек достигать со всего мира. Ярослав Криль у своей вековой группе став призером чемпионата Украины, посівши третью сходинку п'єдесталу. Вообще, я считаю, что вот представители депутатского корпуса, чиновники должны не словом, а делом показывать, как они заботятся о спорте. Обычно люди, ну, такого уровня привыкли только фотографироваться с призерами различного уровня соревнований, хотя сами мало что, не то что делают, но даже отношения не имеют к спорту. Мы показываем своим примером, что как нужно популяризировать спорт без разницы, то ли это плавание, то ли это бег, то ли это велоспорт. Главное ведь принимать участие, привлекать молодежь и вкладывать побольше бюджетных средств и, может, даже средств мецената в развитие спорта. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5.